Ну і, власне, про цивільних на прифронтовій території досі чекають. На Луганщині майже через 3 місяці після масштабних пожеж, які знищили понад 20 тисяч гектарів лісу та призвели до загибелі 13 людей, більшість погорільців не може отримати обіцяних компенсацій. Нині у регіоні працює тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Народні обранці приїхали перевірити, як розслідують причини пожеж та чому не всім компенсують втрачене. Слухала сторони та з'ясовувала, чому ж затримуються виплати, Вікторія Ковальова. Біля приміщення Сиротянської сільради зранку гаряче. Кілька сотень погорільців прийшли на зустрічі з народними обранцями. Усі вони на початку жовтня втратили житло внаслідок лісових пожеж і досі чекають на обіцяні урядом компенсації за втрачене майно. Приїхали добитися правди. За те, що нас обдурили. Більшість тих, хто досі не отримав жодних виплат, не мають документів, які підтверджують право власності. Віктор на момент пожежі не встиг вступити у спадщину. Будинок, де мешкав із дитинства, згорів ущент. А у виплаті обіцяних урядом 300 тисяч гривень йому відмовили. Комісія повернула ваші документи назад, тому що ви не власник, все. Нету ні свідчення власності. Я говорю, от я, у мене все, техпаспорт новий, БТІ, все зробив, всі документи у мене є. По факту я хазяїн, а юридично ні, і не мають права видати, тому що власності ні. Марина теж не встигла оформити спадщину і так само отримала відмову у компенсації. Я не вважаюся власником, і компенсації нас ні. І от тому 3 чоловіка залишились без житла. Власність нічого не обіцяє. Михайло під час пожежі втратив не лише житло, а й дружину. Її тіло знайшли через 3 доби під руїнами будинку. З племянниками копав, сам і шукав. Ніхто не допомагав, ні власті, ніхто. Тільки з ребятами, своїми онуками копали і шукали. І то знайшли. Компенсацію за будинок Михайло отримав, а от обіцяних 200 тисяч гривень за загибель у вогні члена родини – досі ні. Обіцяють, що розглянемо, а я вже на гарячу лінію позвонив, теж повинні письменно відповідати. Ну, нікакого вже, скільки, 3 місяці, нічого. Ніяких здвигів нету. Представники тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, які приїхали розбиратися у ситуації, теж обурюються. Кажуть, гроші з резервного фонду держбюджету Луганщина отримала за кілька тижнів після пожежі. У вересні цього року через лісові пожежі вигоріло понад 20 тисяч гектарів лісу. Загинули 13 людей. Тобто чиновники просто хочуть заморозити виплати і не хочуть виплатити всі гроші постраждалим людям. Іначе по-другому я це, ну, 3-й місяць вже, ну, от посмотрите, яка дата сьогодні, да? І я точно знаю, що Кабмін, я був лично на засіданні Кабміна, на якому прем'єр-міністр дав команду оплатити ці гроші, і ці гроші пішли там буквально в течение там пару днів. Тобто гроші поступили в область ще в середині октября місяця. Обласне керівництво всі відмови може пояснити. Кажуть, надають погорільцям допомогу у відновленні документів. Та, мовляв, звертаються не всі. Є чіткі правила Кабміна. Не можна просто так віддавати комусь гроші, тому що якщо просто віддати без документів, то, ну, сьогодні ми віддамо гроші людям без документів, завтра прийдуть всі правоохоронні органи питати, на підставі чого ми віддали гроші. З понад 200 мільйонів виділених на ліквідацію наслідків лісових пожеж на Луганщині вже освоїли більше сотні. Якщо до кінця року рештою не скористаються, доведеться повернути їх до держбюджету. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область.